День який ми святкуємо. У тропіках, казав біб Стрибунець, торговець за морськими пташками, все перемішалося. Пори року, місяці, канікули, вікенди, неділі зібрано в одну колону і перетасовано так, що не знаєш, почався вже новий рік, чи ні. Мене півроку, поки добереш. Біббова лавочка на самісінькому початку четвертої авеню. Біб був колись матросом і портовим волоцюгою, а тепер регулярно їздить у південні країни, привозить звідти на власний страх і ризик балакучих какаду та папуг філологів. Біб кульгавий і упертий. У нього сталеві нерви. Я зайшов у його лавочку купити на Різдво папугу для тітки Джоанни. Ось у цього, сказав я, намагаючись відмахнутися від Біббової лекції на календарні теми, червоний, білий і синій. Звідки така звірюка? Кольори його тішать мою патріотичну пиху, до того ж я не відчуваю дисгармонії кольорів. Какаду з Еквадору, відповів біб. Поки що він знає тільки двоє слів. Щасливого Різдва, зате на самісіньке свято. Віддаю за сім доларів. За такі ж двоє слів вам доводилось платити і дорожче, правда? ж? І біб раптом зайшовся гучним реготом. Ця пташка, мовив він, пробуджує дещо в моїй пам'яті. Краще б він уже проголошував із багатьох одне. З приводу власної масті, ніж виступати на ролях Санта Клауса. А нагадав він мені, як у нас із Ліверпулем Семом одного разу у коста ріці, все в голові переплуталося через погоду та інші тропічні штучки. Ми з Ліверпулем сиділи в тих краях на Мілені. У кишенях вітер гуляє позичити теж ні в кого. Ми приїхали він кочегаром, я помічником кока на пароплаві, що прибув з Нового Орлеана по фрукти. Хотіли тут випробувати щастя, але не довелось дегустацію відмінили. Занять, що відповідали б нашим нахилам, не було, і ми перейшли на дієту з Червоного Рому, а закуску давали тамтешні фруктові сади, коли нам щастило пожати те, що ми не сіяли. Містечко соледат стояло на наносній землі без порту, без ніякого майбутнього і без виходу із становища. Коли пароплавів не було, містечко смоктало ром і дрімало, розплющуючи очі тільки для того, щоб вантажити банани. Наче та людина, яка, проспавши весь обід, продирає очі, коли подають солодке. Ми з Ліверпулем опускалися дедалі нижче, і коли американський консул перестав з нами вітатися, зрозуміли, що торкнулися самісінького дна. Наймали ми житло тютюнового кольору кралі на ім'я Чіка. Вона тримала на вулиці сорока семи невтішних святих шинок і ресторанчик для чистішої публіки. Наш кредит надходив до кінця. І Ліверпуль, який завжди ладен був продати своє ноблі собліж за напхане черево, поклав собі обвінчатися з господинею. Такою ціною ми прожили ще цілий місяць на печені з рисом та бананах. Але коли одного разу Чіка з похмурою відвагою схопила глиняну жаровню спадок палеоліту, і п'ятнадцять хвилин давала прочуханки Ліверпулеві Сему, стало ясно без слів, епоха гурманства закінчилася. Того ж таки дня ми пішли і підписали контракт із Доном Хаєме Макс Пінозою, метисом і власником Бананового гаю, і взялися працювати в його заповіднику за дев'ять миль од міста. Іншого виходу не було. Нам лишалося жити морською водою з випадковими крихтами сну та якоїсь жуйки. Не ганьбитиму, не чорнитиму Ліверпуля Сема, я казав йому ті самі слова і тоді, але вважаю, що коли британець стає нікчемою, йому треба спритніше крутитись, а то покидьки інших національностей наплюють йому просто в очі. Якщо ж цей британець ще й з Ліверпуля, можете бути цілком певні спуску йому не дадуть. Сам я американець з Діда Прадіда, і така моя думка в даному разі ми з Ліверпулем були на рівних обидва в лахміті, без грошей, без видів на краще, адже браки, як кажуть, завжди заодно. Робота у Макс Спінози була така. Ми вилазили на пальму, рубали грона плодів і вантажили їх на конячок. Після цього хтось із аборигенів у піжамі з крокодиловим поясом і мачете в руці, віз банани до морського узбережжя. Ви жили коли небудь у банановому гаю. Тиша, мов у пивній, о сьомій ранку. Підеш не знаєш, де вийдеш ніби опинився за кулісами у музичному театрі. Пальми такі густі, що й неба не видно. Під ногами гниле листя, по коліно провалюється. і цілковитий мир і спокій. Чутно, як вилазять на світ молоді банани замість зрубаних. Ночували ми в плетеній халупі під лагуною. Разом із своїми червоно-жовтими та чорними колегами, що теж служили у Дона хайми, били москітів, слухали, як верещать мавпочки, та хрюкають алігатори, і так до ранку, тільки трошки поринаючи усом. Невдовзі ми забули, що таке зима, а що літо. Та й хіба зрозумієш, коли температура. Вісімдесят за Фаренгейтом і в грудні, і в червні, і в п'ятницю, і опівночі, і в день виборів президента і будь якого іншого божого дня. Іноді дощ репіжить дошкульніше оце і вся різниця. Живе собі людина, не відчуваючи плину часу, і саме цієї хвилини, коли вона, зрештою, надумає покінчитись цією морою і вкласти кошти у нерухоме майно. Бах, по неї приходять з похоронного бюро. Не можу вам точно сказати, скільки ми працювали у Донахайме. Пам'ятаю, що минуло два чи три сезони дощів, разів вісім чи десять ми стриглися і геть чисто зносили по три пари брезентових штанів. Усі зароблені гроші пускали на ром та куриво, але ж нас годували і це велике діло. І все таки настав час, коли ми з Ліверпулем відчули, що з цією банановою хірургією пора кінчати. Так буває з усіма білими у Південній Америці. Вас раптом охоплює щось, ніби судорога чи якийсь припадок, кортить, хоч сядь та плач, поговорити по-своєму, подивитися на димок пароплава. Прочитати оголошення у старій газеті про розпродаж земельних ділянок або чоловічого одягу. Навіть Соледад вабив нас тепер як чудо цивілізації. Тому під вечір ми помахали ручкою до Нові хайми і обтрусили порох його плантації з наших ніг. До Соледада було 12 миль, але ми з Ліверпулем. Промучилися дві доби. Спробуй знайди дорогу у банановому гаю. В нью-йоркському готелі легше через посильного знайти потрібну вам людину на ім'я Сміт. Коли попереду крізь дерева стало видно будинки Соледада, я раптом з новою силою відчув, як дратує мене Ліверпульсем. Я терпів його Бог свідок, поки ми двоє білих людей. Були загублені в морі жовтих бананів. Але тепер, коли я знову мав побачити своїх, перекинутися, може, з якимось земляком кількома прокляттями, мені зробилося ясно, що перед усім треба поставити ліверпуля на місце. Ну, і вигляд же був у нього, скажу я вам. Борода яскрава руда, сизий ніс алкоголіка, і розпухлі, мову слона. Ноги в сандаліях. А втім, я, певно, був такий же. Наскільки мудріше, було б, кажу, йому, якби Великобританія тримала під замком у таких жалюгідних покицьків та хлебтунів Рому і не оскверняла їхньою присутністю заморські країни. Ми вже дали вам колись добрячого прочухана в Америці. Але доведеться, я бачу, взути калоші і знову набити вам морду. Ідите ось туди й туди, каже Ліверпуль. Інших доказів я від нього не чув. Після плантації Дона Нахайме соледат видався мені зовсім непоганим містечком. Ми з Ліверпулем разом припустили знайомою дорогою повз готель Гранде, повз буцегарню через центральну плаза. І далі до будиночка Чіки, де Ліверпуль на правах законного чоловіка міг роздобути для нас обох щось пожувати. Поминувши двоповерхове дерев'яне приміщення американського клубу, ми помітили, що балкон прикрашено квітами і гірляндами з гілок вічно зелених чагарів. А на даху майорить на флагштоку прапор. На балконі диміли цигарами стенці наш консул і Аркрайт, власник золотих копалень. Ми помахали їм давно немитими лапами і видали посліпучі світській усмісті. Але вони відвернулися, мов би й не бачили нас. А ще ж зовсім недавно. Ми всі разом грали у віст. Правда, до першого випадку, коли Ліверпуль потягнув з за пазухи запасних тузів. З усього було видно, що сьогодні свято. А от яке воно? Літнє, чи осіннє, чи, може, весняне, вгадати було важко. Пройшовши ще трохи, ми побачили пендергаста священника, який осів у соледаді, щоб побудувати тут церкву. Пан отець стояв під кокосовою пальмою у чорному купецькому альпаковому піджачку із зеленою парасолькою у руках. Ох, діти мої, діти, озвався він, дивлячись на нас крізь скельця синіх окулярів. Бачу я, що ваші справи геть кепські, невже дійшли до краю? До самісінького останнього краю, відповів я, до найменших дробів. Як сумно, мовив пендергаст, бачити своїх земляків у такому становищі. «То що ти верзеш? сказав Ліверпуль. Я з аристократичного англійського роду. Заткни пильку, відповів я Ліверпулеві. Ти на території іноземної держави. І в такий урочистий день вів далі Пендергаст. Оцей ясний великий день, коли ми святкуємо перемогу над злом і народження християнської цивілізації. Ми помітили, кажу, паноче, що місто прикрашено квітами, прапорами, але не одразу збагнули, що за день ви тут святкуєте. Давненько не гортали календаря, навіть не знаємо до пуття літо зараз чи осінь. Ось вам по долару, каже Пендергаст, і дістає дві величезні срібні чилійські монети. Ідіть, діти мої. І проведіть нинішній святковий день, як і годиться. Смиренно подякувавши йому, ми поплентали далі. Поїмо? спитав я Ліверпуля. Ти здорів!» – відповів Ліверпуль. Хто ж на їдло тринькає гроші? Гаразд, погодився я. Коли питання стоїть так, то давай вип'ємо помаленький!» Зайшли ми в шинок, узяли кварту Рому і одразу ж на узбережжя під тінь кокосової пальми, щоб відзначити там свято. Дві доби я їв тільки апельсини. Отож Ром одразу вплинув на мене. І я тут таки відчув, що не можу терпіти англійців. Вставай, Ліверпулю, кажу. Давай жалюгідний вихідцю з конституційно монархічної деспотії. Зараз ти матимеш ще один банкер хіл. Гендергаст, найблагородніший із людей, велів нам відзначити свято належним чином, і я зроблю все, щоб гроші його не пропали. Іди ти ось туди, і туди, сказав Ліверпуль. І я лупонув його. Лівою під праве око. Ліверпуль був колись справжнім бійцем. Однак алкоголь і погані компанії перетворили його на ганчірку. За десять хвилин він лежав на піску і просив пардону. Вставай, сказав я, б'ючи його під ребро, вставай і йди за мною. Ліверпуль поплентав за мною, витираючи кров на лобі і під носом. Я привів його до дверей Пендергаста і попросив привелебного вийти на двір. Подивіться, сер на нього, кажу я. Це останки того, хто вважав себе гордим британцем. Ви дали нам два долари і веліли відзначити свято. Ура! Хай живе зоряно смугастий прапор. Боже мій. вигукнув Пендергаст, здіймаючи руки. Влаштувати бійку у такий день, у світлий день Різдва. У світлий день Різдва? спитав я. Гбісовій мамі. Хіба сьогодні не четверте липня? Щасливого Різдва. закричав червоно-біло синій какаду. Віддам за шість доларів, сказав біб Стрибунець. Пташина переплутала свої кольори і не розбирається у святах. Запис здійснено на студії Книга в голос» у 2007 році. Текст читала Лариса Уласовська.